Богданович, позаду швидка, давай вправо. Зараз, бачу, Лесь, дякую. Ми хоч і спішимо, але в нас достатньо часу. А там людей в швидкій може його і не бути. Сьогодні ми приїхали в Дніпро. Місто, яке тримає медичний фронт. Ти хочеш знати, де я? Куди дорога веде? Я в Україні своїй, посеред сильних людей. Я мчу туди, де в полі вітер є, де мрія нам надію шле. Мене називають Богдан Богданович. Я водій маршрутки. Цього року в наш дім прийшла велика війна. Тепер нашу країну не впізнати. Дісталось і маршрутці. Але це не кінець нашої подорожі, а початок нової. По країні, яка не здається і крок за кроком виборює свою перемогу. Ями на дорогах, ями і зруйновані мости, але зможемо пройти, ми прямуємо мети. Ми з тобою всі ці ями витримо не наче плями. Буде так, як хочу я, так, як хочеш ти. Ну що ж, це буде нелегка дорога. Але ж і у нас не просто маршрутка, а ле-маршрутка. Дуже багато швидких по місту. Одна вулиця, інша, перехрестя, і постійно зустрічається швидка допомога, яка кудись мчить. Сюди багато привозять наших військових поранених. Господи, хай всі будуть живі і здорові. Всі лікарні Дніпра на сьогодні перепрофільовані під військову хірургію. Лікарі також. Наприклад, в цьому центрі головний лікар у мирному житті був пластичним хірургом. Зокрема, для жінок, які хотіли собі нові привабливі форми. Та зараз він з колегами рятує наших воїнів. На сьогодні дуже-дуже висока енергійність снарядів і є молекулярний струс. І такі рани з вирваними шматками шкіри, м'ясів, з відкритими сухожилками, судинами або кістками, вони самі ніколи не гояться. І для того потрібна послуга пластичного хірурга. І зараз ми бачимо остаточне накладання вже швів. Через тиждень ця людина буде здорова, абсолютно я впевнений в цьому, і піде продовжувати свою службу. Це найскладніші операції? Найскладніші операції – це стик міліметрових за діаметром судин, по якому ще має текти кров венозна або артеріальна. Це складніше, ніж пересадка нирки. Наші хлопці зшивають судини міліметр, півтора або 0,8 міліметра, яких оком не бачиш того просвіту, з якого тече кров. Роботи у військових хірургів, на жаль, дуже багато. Вони проводять в операційних по 12 годин на добу. Інколи навіть живуть у лікарнях. Як ви тримаєтесь? Як 23-го день народження. Я собі сиджу. Так. З друзями випиваю. Тільки полягали, нам дзвонять, нас бомблять. Ми кидаємо лижі і добираємося додому. Всі друзі в розвідку, військові, я сюди. Тричі на тиждень я їжу додому, переодягнутися, взяти їжу. А була комендантська година, ми тут жили. Ми ж ближайший центр зона бойових дій, Донецьк вибив і все сюди. Тепер ще й Харків вибив, тепер ще більше к нам. З якими пораненнями поступають бійці? Опіки, рани та їх наслідки. Рани самі жахітні. Відірвані кінцівки, які ми в декільких випадках вдається повернути на те місце, де відірвало. Ви маєте на увазі, якщо навіть вже відірвана кінцівка? Ну, відірвана на шматочках тримається, але відновити судини ми вже це робимо. І наші ортопеди-травматологи на нових апаратах, ну, схожих на Елізарова, але більш класних, збирають частини скелету, а ми все обшиваємо м'якими тканинами і так людина відновлює кінцівки.
Для лікарів Дніпра війна триває з 2014 року. Саме тоді почали привозити у місто перших поранених з Донецької та Луганської областей. І лікарям доводилося дуже швидко, буквально за кілька тижнів, освоювати ази військової хірургії по підручниках. Але зараз тут найкращі, найдосвідченіші військові хірурги в Україні. І вони вже навчають лікарів з інших областей. Зараз є 10 інтернів. І ще у нас на стажуванні знаходяться хлопці з інших відділень. На сьогодні Олександр з Запорізького опікового центру. І він асистує при живих операціях. Він поїде до себе і буде імплементувати такі складні втручання вже у сусідній нашій області. Молодь нашу ми готуємо. Тобто зараз можу піти і лягти на стіл. І я знаю, що та молодь, яка нами підготовлена, вона зробить, я довіряю, себе, своїх родичів. Дніпровським лікарям довелося освоювати не лише військову хірургію. У нас, якщо брати моє відділення, всі хірурги мають чи коротку, чи таку зброю. Не можна зав'язувати руки вільним українцям і стріляти в потилицю. Зараз в Дніпрі буча не повториться. До 24-го ви мали в кабінеті зброю? Ні. Я не охотник і не рибак, я не збирався цього мати. Це припасено виключно для наших ворогів. Якщо вони підуть на Запоріжжя або сюди, вони тут і поляжуть. Як відбулось поранення? По своїй професії я бульшевінер-подрывник в піхоті, ну, мінне таке все. Но ми знаходились на заданні набор очистити дорогу для нашого танку. При подрыве мины происходит сначала вспышка офигенная, потом черный дым, это выгорает взрывчатка, взрывная волна, осколки, это все уходит. Ну, я не услышал взрыва, почувствовал только, ноги не держат. Съехал, посмотрел, что у меня полностью голень, бедро, плюс рука была обожжена. Я сам себя перевязал, наложил турникеты, через 3 часа на меня наткнулась разведгруппа нашего батальона, они с той стороны возвращались. Дальше эвакуация. Полностью все уже зашили, заштамповали. Какие планы дали? Ну, восстановиться і брати. Добрий день. Здрасте. Я Леся. Олександр. Дуже приємно. Як у вас настрій? На поправку йду вже, так що все добре. Важке було поранення? Крило брати. Добре, всі ті речі просто заживають. Ждем поправки і обратно в бой. Як тільки вас випишуть, ви зразу хочете повертатися? Ну, а що тут рішити? Час один тільки вопрос, щоб освободить землю, то все остальное тоже. Дякую вам. Зараз, на жаль, така кількість поранень, як військових, так і цивільних, що дуже важливо вміти надати першу допомогу до того, як поранений потрапить у лікарню. Тому наступна інформація може знадобитись кожному. Критичні кровотечі в нас зупиняються за допомогою турнікету. Це є допомогою під вогнем. Це військові медики-спецпризначенці. І вони проведуть короткий тренінг, як надати першу допомогу та зупинити кровотечу. Тобто під вогнем ми можемо тільки накласти турнікет. Спершу нам потрібно впевнитися у власній безпеці, це понизити силует, падаємо вниз і тоді продовжуємо накладання самого турнікету. Падаю вниз? Так. Да. Вибачте, я не зустрівнула шолом. Отже, ще нас двоє. Перше, що я роблю, це пригнувся. Далі, якщо я знаю, що це нога, турнікет під вогнем я завжди накладаю максимально високо. Перед тим, як його накласти, я перевіряю кишені, чи немає в кишені ні телефона, ні будь-чого. Так, якщо буде в кишені, турнікет буде вважатися неефективним. Турнікет – це сучасна, більш зручна та ефективна версія джгута. Міцна стрічка, якою перетягується місце завжди вище рани. Далі на ногу відкриваю турнікет, вирівнюю його, просиляю його під самою ногою, ліпучкою донизу. Далі починаю крутити сам вороток, припіднімаю його і роблю обертки. Терпим. Затягуй турнікет дуже міцно, так, щоб передавити всі, навіть глибокі, великі судини, аж до зникнення пульсу в кінцівці. Так зупиняють кровотечу. Взагалі буває, що турнікет, коли накладають, він болить більше, ніж саме поранення, але мусимо терпіти. Не треба далі! Це ж не просто для зйомки! Скажіть йому щось, будь ласка, мені! Все, вклали турнікет,
зафіксували його самого, можемо подивитися, якщо є така можливість на саму кровотечу, чи ми її зупинили чи ні. Заповітовуємо час. Якщо немає можливості його вказати, не вказуємо, вказуємо потім, але головне його запам'ятати. Я все запам'ятала, розкручуй. Все. Сама головна критична помилка турнікета – це коли люди його не докручують до кінця. Тобто треба так закрутити, щоб десь приблизно так кричати? І саме головне правило медика – це ніколи не слухати пораненого. Пораненому в будь-якій ситуації буде боляче, і він буде заважати вам робити вашу роботу. Так от, чого ти мене не слухав? Добре, хлопці, якщо турнікету немає, цивільна людина. Якщо, до прикладу, в мене немає турнікета, я бачу, що йде дуже велика втрата крові, нам потрібно зажати саму артерію, щоб зупинити кровотечу. Тут розгалуження наших кровоносних судин. Ми можемо в цьому місці її нащупати і кулаком цією вагою передавити. Це буде доволі боляче, але це нам дасть виграти оці дорогоцінні хвилини, які нам потрібні для цього. Нам потрібно зробити імпровізований турнікет з підручних засобів. Що це може бути? Це може бути шматок тканини якоїсь крепкої, це може бути футболка, це може бути шмат штанів. Саме основне, що ми не можемо використовувати, ми не можемо використовувати шнурки від взуття. Ну, такої нормально ми можемо зупинити. Не можемо брати дріт там від розетки чи ще від чогось. Із-за того, що він просто не буде працювати, він зробить нам тільки ще більше проблем. Треба взяти матерію достатньої ширини, зафіксувати вузлами та закрутити за допомогою звичайної палки. Припіднімаємо і крутимо. Я зрозуміла. До кінця. Крутимо до кінця. Да, зажимаємо його повністю, щоб зупинити нашу критичну. Щоб зупинити кров. Декілька хвилин людина втратила свідомість. Якщо людина втрачає свідомість, саме велика небезпека в тому, що може запасти язик, поріть самого язика. І людина може просто задихнутися своїм язиком. Тоді використовується отака трубка, яка вставляється в ніс та забезпечує доступ повітря. Вона не завелика. Перед тим, як ми її вставляти, ми повинні її заміряти. Робиться це таким чином, ми відміряємо від кінчика носа до позвонка вуха. Ми просто прикладаємо нашу трубку. Бачимо, що ця трубка вам підходить. І після цього ми будемо виконувати її постановку. Боже, як страшно виглядає зблизька ця труба. Ніс в мене маленький, а вона ж гігантська. Ну, дивіться, я себе почуваю нормально. І я йду на цей експеримент, тому що це потрібно знати. І, можливо, комусь ці знання врятують життя. Тому краще один раз побачити. Але дай Боже, щоб вам це не знадобилось. Для того, щоб трубка легше зайшла в носову порожнину, в носоглотку, далі спустилась протоглотки, ми використовуємо лубрикант. А якщо немає? Змащуємо трубку. Зрізом потрібно вставляти до носової перетинки. Помалу буває таке, що вона може не зайти, ми можемо легенько підкрутити. Чуть-чуть натиснути, все нормально. Стоп. Потерпи. Там вже стрісло! Терпи, немає. Все, хорошо, відкрий рот. Вставляємо, перевіряємо, чи ми бачимо. Я її бачу в лесі проти. Наповнився, послухав, чи вона працює, чи відновилося дихання. От ми можемо її бачити в самій ротоглотці. Вона не дає корінь язику запасти. Після цього беремо пластир і пластирем фіксуємо саму НФП. Чи стрісло? Таке буває. От коли вона вперлася в тебе, ти чув, вона трошки продавити. Що робити, якщо немає такої трубки? Ми можемо перевернути нашого пораненого в стабільне бокове положення. Перше, що ми робимо, це вирівнюємо його руку, кладемо під щоку. Далі. Тримаємо його ногу в коліні і без суттєвого зусилля перевертаємо його на бік. І в такому положенні він може очікувати вже евакуацію. В такому положенні хоча б мінімізується ризик того, що язик западе та перекриє дихання. Ну, тепер ви знаєте, що робити в таких випадках. Але, звичайно, краще б вони ніколи не траплялися. Після надання першої допомоги треба винести пораненого з поля бою так, щоб не побачив ворог. І допомагають у цьому ось ці хлопці та дівчата з Кривого Рогу.
в мирному житті велоклуб Ukrainian Bike Family. І ми зробили перший в Україні промислово-індустріальний веломарафон «Залізна сотня». Тут у нас приїжджали з Польщі, з Америки приїжджали. Ну, не на велосипедах ви ж поранених вивозите. Ми з початку війни почали виробляти димові шашки. Це взагалі відбулося дуже спонтанно. Ну, у нас тут один хлопець, який дуже добре знав хімію. Ти ж хімію добре знаєш? Давай будемо робити димові шашки, була потреба. Це такий дефіцит на той момент був. Саме перше, для чого використовується димова шашка, це витягання наших поранених хлопців з-під обстрілу. Терміново треба вивезти пораненого. А там обстріл, ми не можемо до нього підібратися. Ми кидаємо одну ось таку велику шашку поперед машини і дві маленькі по бокам. Кажуть, самі пригаємо в окоп, закріпляємо пораненого на ношах, виглядувати з окопа. Блін, а куди бігти, де наша авто? Кажу, так що, це погано чи добре, що ви не могли авто знайти? Каже, запам'ятайте, дві ваші шашки – це одне врятоване життя. Кожного дня тут виробляють 100 димових шашок, а загалом вже зробили 13 тисяч. Ось тут у нас все починається, з цього станочка. Це вже, бачите, тут нарізано, вже пропечатано. Залізна сотня, Кривий Ріг. Дим білий. Так, що тут відбувається? Ви берете цю трубу вирізану. Оце воно гіпсується, потім воно там трошки просохло, і ми їдемо туди. Туди-сюди бігає, да. Прям як той москаль. Тут у нас плавильний цех, можна так сказати. У складі такої шашки є парафін та цукрова пудра. Тому пахне суміш дуже смачно. Дуже хочу я спробувати. Залили, воно тут сохне. Далі, повертаємося знову сюди. У нас тут хлопці чистять від залишків парафіну, заливають оце зверху гіпсом. І після того, як оце все просохне, снаряджають запали. Робимо отвір. Отвір робиться для того, щоб вставити фітіль. Вставляємо фітіль. Взагалі це законно? Взагалі це не дуже законно насправді. Тому що це підпадає під виготовлення зброї. Цей спецзасіб ми маємо виготовляти за ліцензією, але зараз війна і, по суті, на це все немає часу. Дивіться, я сказала б так, що те, що ви робите, це абсолютно є законним. Тому що наближує нашу перемогу. І всі засоби тут добрі. О, а те, що робить Російська Федерація, це якраз незаконно, і закону, на жаль, до сих пір на таких, як вони, немає. Тому що це країна-терорист. Скільки годин в день працюєте і скільки днів? Тут же ж ми ж працюємо, ну, як волонтери. Проснулися, є 3 години вільних. Приїхали. На велосипеди. Ми ж велосипедісти, проснулись на велосипеді сюди. Скільки собі вартість шашка? 70 гривень маленька. Вона дає приблизно диму як військова, а ота чуть більше М2, навіть більше, ніж військова. А військова коштує 450 гривень. Тобто різниця колосальна насправді. Бачите, у нас найкраща подяка. Ось це наш прапор. Шановним волонтерам від військових з Кривого Рогу. Знаєте, що найбільше вдохновляло нас на початку війни? Це перший відгук, коли дзвонять нам хлопці, ви знаєте, що ви зробили? Кажу, що нам хватило 2 маленьких шашок, щоб вирвати з цієї засідки. Жодного навіть пораненого не було. В мене мурашки від таких історій. Просто, мужики, ну ви круті. О, клас, клас. Друзі, дуже вам дякуємо. Ці димовухи не пропадуть. Дякую. Займаєтесь дуже гарною справою. З такими людьми ми неодмінно переможемо. Україна переможе. Це етап найважкіший фізично. Діма, що там важко? Давай. Я брак не допускаю. Брак тільки в Російській Федерації. А я ногтями таку запихну. Хазяїн. Все добре? Приймай роботу. Все супер. Буде диміти? Буде, можемо перевірити. Let's go. Бувала, як орка в землю. Кидати? Вже кидати! Щас! Зараз кидати!
Ого! Наче випустили джина. Я навіть не могла подумати, що від такої маленької трубочки стільки диму. Люблю, як воно димить. Москаль, бійся Бога і пацанів з Кривого Рогу. А ще браві велосипедисти виробляють ось такі світлові розтяжки для розвідки, які не тільки димлять, а ще й іскряться. Та ти що? Горить іскриця! Реально круто. Прості люди зібрались, і це просто... Що за... Боже! Знову щось горить. Знову? Виїхали пожежні, загасили. А які наші пожежні, Богданович? Та є, вони роблять велику це роботу. Це що, я ви собі? Після прильоту, після обстрілів виїжджають пожежні машини. То не просто багаття собі загасити, ризикуючи своїм життям. А часом їх під обстрілами гасять. Добрий день, ви нормально добрий припаркувались? Так, да, нормально. Леся, Антон, дуже приємно. Начальник караула. Проведете мені да, маленьку да, екскурсію? Да. Проходьте, будь ласка. Ого! У вас тут цілий автопарк. Боже, яка велика машина. Пожежна машина – це як чарівний саквояж. Невідомо, як у ньому все вміщується. І це не тільки бак з водою та піною. Тут знаходяться рукава для подачі води. Тут у нас знаходяться тепловідбивні костюми, які, до речі, застосовувалися, коли ми тушили нафтобазу. Вони видержують температуру до 800 градусів. Ззаді автомобіля знаходиться насос. Тут працює водій на насосі. Такий собі набір сучасного супергероя, тому що пожежні – це не тільки про пожежу. Вони взагалі рятують людей від будь-яких катастроф. Тут знаходиться більше аварійно-рятувальне обладнання, гідравлічні ножниці і режим. Застосовується, ну, в основному при ДТП, якщо десь когось зажало, привалило, ми їх застосовуємо. Зверху знаходяться носилки. Ось так виглядає базова пожежна машина. В такій пожежній машині я ще не сиділа. Так. Ось це апарати захисту органів дихання, вони приймаються... Балониці, так? Да, кожен індивідуально, в кожного пожежного рятувальника він свій. В кабіні їде, дивіться, водій, начальник караула, командир відділення, ну і пожежні рятувальники. Тут що, у вас є ліхтарі? Так, да, це ліхтарі, вони все время стоять зараз на зарядці. Поставлю на зарядку. Поставила. Що вас ще цікавить? Музика є? Ні, немає. Не до музики. Є ще сучасніша модель. Це нам дали з Норвегії. Гуманітарна допомога, в нас його не було. Мерседес. Тут більше аварійно-рятувального обладнання. Вона нижча? Так, так. Швидше можна в неї застрибнути. Одягти вже зручніше, тому що вона вища. Можна стати на повен зріст. Вже колонка, я бачу. А тут музика є? Так. Да. Мерседес є мерседес. І звичайний ЗІЛ. Класний ЗІЛ. Скільки років в цій машині? Я думаю, вже років 30. Трошки старша, ніж я. Що, тут музика є? Ні, немає. Ну, ЗІЛ є ЗІЛ. Скільки води перевозить ЗІЛ? 2-300. 30 років, якому, ну, музики нема, ну це таке. І машина з Норвегії, комфортна, більше устаткування, але перевозить 2 тонни. Шановна Норвегія, ну ви задумайтесь. І на цих машинах служать справжні герої, у яких суперсила – це швидкість. Для одягання дається 20 секунд. Серйозно? 20 секунд? Да. 20 секунд для одягання і 40 секунд на виїзд. І, в общем, 1 хвилина для виїзду на пожежу. За 1 хвилину? Можна якось перевірити? Так. Да. Ну, Женя. Це так. Женя. Ай, то я вірю.
Ворог постійно атакує місто та область. І коли ракети влучили до нафтобази, для пожежної частини це була буквально гаряча ніч. Коли стався приліт, зразу подзвонили вам. Так. Цивільні люди. Так, так. Повідомили, що пожежа, дим на нафтобазі. Було б взагалі в той момент багато дзвінків? Багато дзвінків, так. Зараз запишу інформацію. Вулиця Гагарина. Телефони, напевно, був червоного кольору. Ми не встигли ще змінитися. І як впали, так і впали. І почали телефонувати з усюди. З усіх телефонів одразу. Ми встигали брати слухавки просто. Рятувальники боролися з полум'ям понад 6 годин. Люди просто бачать це щось неймовірне. А ми це бачимо як... Як звичайна пожежа. Як звичайна пожежа, звичайна подія. Ми просто виконували свою справу. Як гасили? Ми коли приїхали, горять бочки ще. І був ризик, що воно взорветься. Температура дуже велика. За тисячі. Ну, з бойового одягу нашого і дим іде, і пара, і все, що хочете. Саме головна задача – це врятування людей, а там вже потім все стає. Хочу, щоб ви, як фахівці, порадили, як краще вибирати укриття. Саме безпечне місце – це ванна і коридори, де вузьке пространство. Ми виїжджали на завали. Як показала практика, всі, хто були в коридорах, там, в душові, в туалеті, всі залишилися живими. Пространство маленьке, плити не ламаються, просто зависають і, в принципі, в пустотах, по крайній мірі, можна залишитися живим. Ой, це дуже страшно в ванні, я пам'ятаю, постелила, залізла, лягла в ванну. Думаю, боже, піду ще вдіну якийсь спортивний костюм, не дай Бог, щоб звізду доставати голову з ванни. Ой. Завдяки вам, нашим рятувальникам, ми відчуваємо себе спокійно і знаємо, що якщо, не дай Боже, тьфу-тьфу-тьфу, щось станеться, ми будемо врятовані. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Крім пластичних хірургів, військових парамедиків, волонтерів та пожежних, на Дніпропетровщині є ще окрема категорія спеціалістів, які рятують. Добрий день. Помічника визивали? Звісно. Шоколадка. Шоколадка. Мандарінка. Ну, а я буду калинка. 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 Годіться? Червона калинка. Годіться. Гайда. Пойдем. Привет. А к вам можно? Можно. Мандаринка нам разрешила. Тут на гости пришел. Hello. Мы вам принесли музыкальный сюрприз. Я на солнышке лежу и ушами шилю. Все лежу. Щоб підняти дитині настрій та щоб вона не почувала себе самотньою, в лікарні працюють клоуни. Вони так і називаються – лікарняні клоуни. Це окрема професія. Бурні аплодисменти! Донецька область? Краматорськ. Жовті води, п'ятихатки, самобода, надіжка, культура. О, п'ятихатки! А ти звідки? Я з Луганської області. З Луганської області? Так. Да. А звідки саме? З села Білогорівка. А родилася в Сєвєродонецьку. Вам подарують собачку або обезьянку? Собачку. Собачку. Часто приходить до тебе шоколадка і мандаринка? Так. Да. Піднімаєте ви настрій? Угу. А що з ручкою було? Вона сломана. Зламала ручку? Так. А де твоя мама і тато? Вони там. В Сєвєродонецьку? Так. Мама з татом дзвонить? Зв'язі нема. Давно? Угу. В початку війни пропала зв'язь. А що з ногою, Даш? Я попала під обстріл. У Бахмуті. Ну, у своєму родному місті.
Начался сильный обстрел, я папу закрыла, сама закрылась. Как бы так вот в спальне. Когда все закончилось, закончился обстрел, я... тяжело вспоминать. Я вспомнила, что у меня дети на улице. Слышала крик, руки мушок. Так как летели осколки, что у меня отсюда, получается... Да, спазмовое ранение. Переломала все кости. И тут тоже. И Даша закрыла брата. Ты брата прикрыла собою? Даже разом не успели моргнуть, как будто прилетела. В той момент что ты відчувала? Не знаю, шоковое состояние. Я с такой ногой дошла до подъезда. Ну, дошла. За спину я еще не знала, кстати, то, что у меня там. А что с спиной? Там теж поранені? Теж осколок прийшов? Просто зацепило, так, спину? Я навіть не уявляю, як це. Попри все, намагатися підняти настрій не просто хворій дитині, а дитині, яка пережила обстріли та бомбардування. Дитині, яка вже стільки бачила жахів за своє життя. Це не те, що ти просто так посміяла, пошутила. Це ж сміхотерапія, коли знімається стрес, напряження, посередством просто музики, сміху, ігри, общення. Пісня «Чайки». Бурні аплодисменти. Я знаю, що ж смішити людину – це важко, а розсмішити дитину в лікарні – ні, це дуже важко. Буває важкувато. Таке да. А може мене спонюхаєте? Можна? Да. О, вони чим-то вкусненьким пахнуть. Шоколадом, мабуть. Коли вивезли їх з обстрілу, і ми зустрічаємо, спілкуємося, а у них очі грустні-грустні, і ми просто бачимо, як діти просто взрослі. Це не дитячі очі, це просто взрослі діти вже, знаєте, такий взгляд. І ми розуміємо, да, що змінились, дуже змінились. Когда мы уделяем внимание, когда мы просто рядом находимся, это хоть немножко отвлекает от того, что они каждый день видят одни и те же стены, одни и те же процедуры. Бачите, які когтики? Вимірити ефект від роботи клоунів можна. Це коли в дитини засяяли очі. Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла! Знаете, вот тут такие вещи происходят, дети расслабляются, раскрываются и рассказывают все свои истории. У них идет вот этот выплеск той агрессии, которая накопилась, потому что многие родители не разрешают эти эмоции некогда, потому что здесь такая напряженная ситуация, и все эмоции копятся внутри. Но они справляются, они очень молодцы, они очень быстро включаются, они очень быстро с нами играют, танцуют, да. Все будет добре, так и знай, лише надію. Чай, тримайся, посміхайся. І розслабся. Ще неповнолітні, але вже такі дорослі. Мають сум в душі, але усміхаються. Ще ми почали використовувати слова, такі як «діти війни». Чому на їхню долю от випало побачити це, почути ті страшні взриви? Просто задаєшся питанням, за що? Чому ця дитина, чому ці діти не живуть своїм дитячим життям? Да, привіт! Який малий, класний! Доброго дня, вам куди? Дайся за підкинути. Богданович, заходьте. Диви, хто попався. Ого. Володимир Золкін – людина, яка, напевно, найчастіше з усіх українців спілкувалась з окупантами. Третя світова війна, бандерівці, я не знаю. Усі вони полонені і дають Золкіну інтерв'ю, які можна подивитись на його YouTube-каналі. В усіх своїх інтерв'ю Золкін намагається зрозуміти от эту загадочну русскую душу,
А саме, якого біса ви сюди прийшли? Нам сказали, типу, нацизм, бандери, типу, освобождатели, що там. Много видели нацистів? Я не зустрічав. Ви можете сказати, за що ви воювали? Воювали за що? Я воюю за свою сім'ю. Українські вооружені сили вашій сім'ї, вони угрожали? А ви знаєте, хто вас в плен взяв? Знаю Азов. Азов? А що вони повинні були з вами зробити, якщо б вони нацистами були? Розстріляти. Або іздіватися хоча б. Іздівались? Ні. Коротше, ви нічого плохого не зробили, так? Я так розумію. Зробив. Ходив по домам, збирав речі. По яким домам? Які речі? Ну, носки, труси, ботинки, нательне бельо. Із Москви було, із Пітера було, і вони нічим не відмінні. Такі самі ідіоти, такі самі зомбаки. Була якась іпотека, хтось там програв десь гроші, хтось хотів заробити, йому пообіцяли. Він сюди пішов. Хтось сказав, що ми йдемо маршем просто в Київ, тому що ми там з усіма вже про все домовились. Деяких чортів треба напитися, щоб таке казати своєму особовому составу, в який завтра полетить просто тупо арта, і який буде розривати. Как вас к этому готовили? Никак. Много раз стреляли до этого? Два раза. Контракт успели подписать? Нет. Он не успели? Срочно. Ему дали автомат первый раз, он вообще его не держал в руках, он не знает даже, как пользоваться им. Ну, ваш сын пришел убивать наших людей, я вам задаю вопрос, думаю, может, вы знаете? В смысле? Он что, на Украине? Нам сказали, что вообще их не отправят на Украину. Срочников. Так вы пошли? Воевать за какую власть? На чужую, я за свою землю пошел воевать. Так не, ну так я понял. Так а разве ваша земля в Украине находится? Нет. Ну? Ну, как нам объяснили, что вот она рядом. Может здесь быть, а может там быть. А. Тут безмозглі, повністю безмозглі. Ну, я розумію, що він не придурюється. Що він такий і є, розумієте? І це, ну, 99% це дійсно так є. Багато росіян не вірить, що їхні родичі потрапили в Україні в полон. Вони постійно намагаються зв'язатися зі своїми, у когось не виходить. Добрий день, мене звати Володимир, я журналіст із України, ваш син знаходиться в плену, ви знаєте об этом? Ніяк не може знаходитися в плену, тому що я вчора з ним тільки розмовляла. Скажіть кодове слово, якщо ваш син в плену. Я, звісно, не думаю, що ви в цій ситуації можете щось требувати від мене. Если вы не хотите... Потому что в Украине вы всегда разводите всех. Это нам давно известно. Ваша фашистская страна. Угу, понял. А как вас разводят? Да никак. Вы с наклой мордой. Я сейчас в военкомат поеду и все узнаю. Я понял. Как вас разводят? Она не желает с вами общаться. Я відчуваю, що вони думали, що він вже десь загинув, в принципі, вже підрахували там на чохли, там якусь резину зимову купити і так далі. Жесть. Їх це розчаровує, так. Давайте визначимо от вашу ціль. Нам потрібно змусити рашистів, внести рашистів в список полонених, а потім внести їх в список обміну, а потім забрати наших людей замість цих рашистів. Дочь, съезди, пожалуйста, в Курчатов, как будет возможность, в военкомат. Как русские говорят, своих не бросаем. Я не виноват, что я выжил. Если они люди, они отдадут украинского солдата за настоящего русского воина, который до конца выполнил свой долг. Зараз полонені стають в чергу до Володимира на интервью. Вони знають, що якщо їх не покажуть, то в Раші вони будуть визнані як пропавші безвісті або загиблі. Коли вони потрапляють на інтерв'ю, а у них є можливість і поспілкуватися з близькими, довести до них, що і як треба робити. Багато хто з їх родичів виходив з плакатами в центр міста, обміняйте мого такого та такого. На даний час це взагалі основна мета, і просто ми знаємо, що це реально працює, це на них реально впливає. Останній обмін, який був всі обмінені, були в мене на інтерв'ю. Щоб мати змогу обмінювати полонених, потрібні, власне, полонені. Тому Володимир започаткував українським військовим грошову винагороду за взятого в полон рашиста. За звичайного рашиста ми перекидаємо нашим бійцям по 300 баксів, там молодший офіцерський склад 400, вищий офіцерський склад і кадирівці різні 500 баксів.
кадирівці та офіцери дорожче, тому що Росія їх охочіше міняє, ніж звичайних солдатів. А гроші для виплат винагороди донатять звичайні люди. Люди накидали 300 тисяч гривень за 5 годин. Тобто є банка, куди можна донатити, власне, на цей рахунок, з якого ви сплачуєте за взяття військовополонених. Коли виключається камера, як ви після цього? Якби я пропускав через себе всі ці емоції, я вже згрів би, мабуть. Якщо я можу допомогти обміну, або якщо я можу там до цих тупорилих донести щось через ці інтерв'ю, я буду їх робити, мені байдуже. Це треба мінімум витримку, як у вас, а в мене її немає. Я зразу з такими людьми стаю психічно неврівноважена. Я, знаєте що, я запишу питання, а ви задайте від мене. Як би так написати, щоб без матюків і прокльонів? Щоб таке спитати? В людей, яких ненавидиш всім серцем. У нас тут є кілька вопросов от Лесі Н. з Хмельницького, міста Хмельницький. Угу. Що таке місто Хмельницький? Не знаю. Гора Хмельницький. Що б ви одягнули на похорон Путіна? Понимаете вопрос? Що б я випив на похорон Путіна? Ні, не випив. Одел. Одел. Ні, на похорон би не пішов. А взагалі б не пішли? Взагалі б не пішов. В чем заключается теория Дарвина? Теория эволюции. Не то, что все произошли от обезьян. Лася, видимо, имеет в виду, почему россияне не так далеко ушли от... Вы понимаете, от кого? Да, да, понимаю. Потому что не хотят уходить. Я сам на этот вопрос не могу ответить. Это вам еще повезло. Что Лася у вас интервью не берет? Їдем, їдем, Богданович. Леся, а куди ми їдемо? В Луганську область. В смислі в Луганську область? До луганчан. Це як так? Сьогодні в Дніпрі проходить така собі родинна зустріч всієї Луганської області. Луганщина моя. Хмельниччина їде до Луганщини. У Дніпрі одна з найбільших спільнот переселенців з Луганської області. І сьогодні вони влаштували ось таке вуличне свято. Як вас тут прийняли в Дніпрі? Хорошо. А сьогодні вам подобається? Так. Да. Боже, скільки дітей! Добрий день, дівчата! Прийшло 2,5 тисячі людей. За чим стоїмо? За подарунками. За подарунками? Це все безкоштовно вам роздають? Так, нам подарки дають. Це чудово. Хто звідки? Северодонецьк, а ще Лисичанськ, ще хто звідки? Кадівка, Стаханов. Кадівка? Стаханов, Кадівка. Стахановка. Я сьогодні потрапила сюди як луганчанка, як севердонецька, як мешканка міста. Як зараз попасть? Є у вас зв'язок з кимось? Немає. Ні, нічого нема, не пускають туди. А люди всі виїхали з попасть? Всі. Там ще раз буде. Привіт, привіт. А що ви така? Це у вас така вишиванка красива така? О, це гарно. Ви вже тут працюєте? В Дніпрі? Працюю. Вже влаштувалися? А скільки місяців тут живете? 10 марта, до березня. З сім'єю? Так, чоловік. Чоловік, дуже приємно. Батьки там залишились. Батьки виходять на зв'язок? Дві неділі як виходять. Що кажуть? Що кажуть, не зрихаємо. Дуже тяжко. Дуже тяжко. Я сподіваюся. Тримайтесь. Кожна доля – це свій всесвіт, це своя історія, це своя трагедія. Це без сльоз взагалі ніяк. Голова Луганської області теж тут, разом зі всіма луганчанами. Все ж таки 14-й рік був не такий. І люди десь підсвідомо сподівалися, що це буде так само, як в 14-му. От якось так. Воно якось про мене так легенько, і можна буде повертатись. Навіть дуже-дуже розумні і потужні бізнесмени залишали свій бізнес, тому що вони думали, що пройде так само, як в 14-му. А ви звідки? З якого? Сєвєродонецьк. Сєвєродонецьк. Є якийсь зв'язок, можливо? Не всі люди виїхали, кажуть? Не всі. Не всі. А чому не всі виїхали? Краще б виїхати всім, щоб уже... Що залишились,
Вони всі пенсіонери. Вони не можуть виїхати. Вони не мають можливості і вони бояться. Всі хочуть додому. Всі мріють повернутися. Будинку вже немає. Прийме влучання. Тричі. Загибли рідний брат. Луганська область постраждала найбільше за всю от історію війни. Ми підраховували в районі Рубіжного 186 прильотів було за годину. Давайте порахуємо, скільки це буде в день. Ну, від 1000 до 2000 іноді доходило. Це просто... Це більше, ніж 5 ракет за хвилину. Так не було ніде взагалі. Кожний населений пункт обстрілювався. Кожний. Йде обстріл, а люди на вулиці. От 10 людей одночасно розриває на шматки. Сусіди хочуть вийти, їх якось поховати хоча б там перед під'їздом. Новий прильот, і їх так само розриває. Тисячі людей загинули. Тисяча. Це я про кожний великий населений пункт. Хочемо додому. Рідне місто, дуже гарне, дуже красиве. Ви були у нас? Я не була в Сєвєродонецьку. Дуже розкажіть красиве. Мені, який Сєвєродонецьк? Це найкращий город на землі. Дуже красивий. Дуже хороший город. Він був молодий, є, красивий. Дуже. Його взяли, так розбили. Просто стерлися з землі. Дуже жалко, звісно. І нам повертатися вже нікуди. І там зараз ні світу, ні газу, ні води. Який відсоток з інфраструктури зруйнований? 100. Серйозно? 100%. Все треба не ремонтувати, будувати з нуля. Просто відновлювати, будувати з нуля. Повністю так. Ми віримо, що наше місто вистоїть, переможе і відродиться. Обов'язково. Обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Построїмо, пусть тільки ви. Построїмо цих тварів. Оцей настрій мені подобається, як вас звати. Я сьогодні приїхала в Луганщину. Отут. Так. Всередині Дніпра, Луганщина. Земля от коли вернемося домой, відстроїмо свої дома. І пригласимо вас наш любимий. Запрошуйте. Поки луганчани чекають на звільнення, кожен з них робить все, що може для наближення перемоги. Що це ви таке в'яжете? Розповідь. Це кікімори. Кікімори. Сітки плетете, передаєте хлопцям? Сітки, кікімори. Діти, скажіть, кому такі гарні браслетики плетете? Собі, мамі? А ще кому? Можливо, військовим подаруєте? Застіснялись. Тут дошка бажань. Україна назавжди. Попасна. Слава Україні. Все буде Україна. Сєвєродонецьк, бажаю найскоріше звільнитись від р***ністю. Ну а ми з Богдановичем після всього, що побачили тут, на Дніпропетровщині, захотіли зробити особливий донат. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Ми хочемо здати кров. Чудово, ми раді вас бачити. Повномасштабна війна з 24 лютого 2022 року критично загострила потребу у донації крові. Щоб здати кров, обов'язково з собою треба взяти документи. Паспорт, можна дію. Добрий день, дію. А я паспорт, я старовір. Здаєте платочку? Що треба робити? Знімати маску? Для наших військових, звичайно, безкоштовно. А є ще хтось, хто може здати кров і отримати за це гроші? Так, є платна здача. І скільки коштує? 137 гривень. Приблизно. Перед здачею крові треба пройти медогляд. Вас уже чекають. О, мене? Десь. Диви, ти бачиш? Щоб зрозуміти, чи можете ви бути донором. А що це зараз ви перевіряєте? Ваша група крові. І воно зразу там покаже, яка група? Так, да, я вам зараз скажу. Ага. Ви були раніше донором? Був. Ні. Це вперше? Так. Гепатитами псатуми хворіли? Ні. Оперативні втручання, травми? Ні. На постійній основі ліки які-небудь приймаєте? Ні. Приймаю для зміцнення стінок судин. На жаль, Леся Івановна, коли ви приймаєте цей препарат, то здавати кров не можна. А чому? Невідомо, як він буде взаємодіяти з іншими ліками, які приймає хворий. Взагалі-то перед здачею крові не бажано взагалі ніяких ліків приймати. Скільки мені потрібно часу, щоб я могла прийти і здати кров? Ну, мінімум 3 дні, мінімум хоча б. Добре. Значить, сьогодні я кров не здаю, я закінчую курс пігулок, 3 дні, і потім приходжу і здаю.
що? Я не пройшла кастинг. Пішли, я сам буду. Ходи. Я тебе буду тримати за руку. У нас один донор і група підтримки. Хорошо. Богданович, качай кулак. Качаю, качаю. Позабимайте на кулачок і тримайте. Я вам скажу, що далі робити. Добре. Вам жутик не сильно, того нормально? Ні, нормально. Добре. Про мене так жінка не піклується. Ну, як і здорово. Там вона вже стільки крові випила. Я не можу це дивитися. Все добре. Я дуже переживаю. Трошки сандалі холодні. Я вже грію. Як ви себе зараз почуваєте? Прекрасно. Нічого не турбує, все нормально? Ні. Все чудово. Ти молодець. Що цікаво, кров Богдановича, яку він здає зараз, не будуть вливати вже сьогодні або завтра комусь іншому. Вона має пройти довгий шлях. Спочатку її перевіряють на інфекції на сучасному обладнанні. Проводиться дослідження маркери таких інфекційних захворювань, як гепатит Б, гепатит С, ВІЛ і маркери сифілісу в обов'язковому порядку. Потім кров розділяють на еритроцити та плазму. На сьогоднішній день цільна кров для трансфузії вона не використовується в більшості випадків. Ми використовуємо компоненти крові, тому з однієї дози крові ми отримуємо дозу еритроцитів і дозу донорської плазми. Еритроцити зберігаються 42 доби. В контрольованих умовах при температурі плюс 2-6 градусів Цельсія. А донорська плазма аж до 3 років ось у такому вигляді. Це така заморожена субстанція. Перед тим, як плазму використають, вона ще півроку має бути на карантині. За ці півроку лікарі повинні переконатись, що в донора не проявились жодні небезпечні захворювання. Зараз в зв'язку з повномасштабною війною збільшилась потреба в кількості крові? Ну, звичайно, потреби збільшилися. Ми відчуваємо цю потребу так, що вона збільшилась приблизно на третину. Тобто, якщо терміново треба здати кров, то це не означає, що її будуть переливати одразу. Це поповнення запасів крові в лікарні. Плазма є достатньої кількості запасів, а ось еритроцити, в зв'язку з тим, що термін придатності їхній до 42 діб, цей запас потребує постійного оновлення. І всі ми розуміємо, що поранених є, їх досить велика кількість. Тому наша задача на сьогоднішній день – утримувати той запас, який він є у нас, чи в будь-якому іншому центрі крові. А для того, щоб утримувати цей запас, потрібно, щоб люди приходили і здавали. Лесь, тримай. Знов та повітряна тривога. Де? Київська область. Задовбали. Ой. Я, знаєш, коли чую звук повітряної тривоги, якось так, знаєш, страшно на душі стає. А я, Богданович, не так боюсь того звука повітряної тривоги, як звук швидкої чи пожежної машини після звуку повітряної тривоги. Є таке. Ну що, скоро переможемо. А щоб перемогти, що треба робити? Допомагати нашим Збройним силам України. А ти знаєш, що от 30% всього печення вони відправляють на ЗСУ? Чого ти тільки 2 взяв? Біжу. Молодець, дуже смачне печиво. І все ж донатиш. Поїхали.